Всім привіт! Ви на каналі Федерації легкої атлетики України, самої медійної федерації за версією СММ-ника. І прямо зараз ми з вами знаходимося на олімпійській базі естонської команди. Тут проходить підготовка трьох наших олімпійських спортсменів, які вже незабаром відправляться на Олімпійські ігри в Париж. Давайте подивимось, чим вони живуть, як вони проводять свій час і як вони готуються до головного старту в житті. Але перед тим, як знайомитися зі збірним життям, давайте познайомимо з локацією, якою вже другий місяць користуються топові атлети України. І про неї нам розповість бронзовий призер Олімпійських ігор 1996 року Олександр Кривий. Не знаю, чи вдалося тобі зняти все, щоб наші глядачі побачили цю красу. Дійсно, зелено, нема спеки, все озера, сауни, харчування, стадіон в лісі. Ну, я думаю, що все супер. Дуже затишна атмосфера. Саме те, що мені кажеться, потрібно бути перед Олімпійськими іграми. Тобто ти не відчуваєш цього накалу, бо весь час десь по телебаченню, або як ти попадаєш на спортивну базу, де дуже багато спортсменів, які вже готуються до Олімпійських ігор, ти вже починаєш змагатися за декілька тижнів вже до самих змагань. А тут все тихенько, тут тільки наші хлопці, є ще два естонці, це два узбека, які також плануються, але вони в інших видах, тому немає якогось ажіотажу. На території, крім залів, які ми зараз покажемо, є ще гімнастичні манежі, криті тенісні корти, відкритий басейн і безліч тренувального інвентарю. Прямо зараз ми знаходимося на ще одній локації. Це величезний волейбольний майданчик, а також бігова доріжка в 100 метрів і велика спортивна зала, де є все обладнання, щоб підкачати м'язи. Загалом база містить просто уйму всього, де можна підготувати себе до Олімпійських ігор і не тільки. Саме тут тренується естонська збірна, яка також вирушає у складі 7 людей з легкої атлетики у Париж. База була заснована відомим тренером та легкоатлетом Еріком Кюлівінгом у 1947 році. Тут є тенісні корти. Баскетбольні майданчики. Ну і куди ж без волейболу? Ну і три волейбольні площадки, на яких можна провести весело час, а також підготуватися до будь-яких змагань. Загалом розваг тут дуже багато, способів відновитися, якщо особливо ти маєш спеціаліста, як мають наші спортсмени, дуже багато. І приємно тут проводити час, приємно знаходитися. Місце само по собі дуже спокійне, навіть попри те, що багато дітей зараз знаходяться в таборі. Це круто для того, щоб готуватися до головного старту в житті. Так, все, забалакались. Переходимо до тих, до кого їхали. Ярослава Могучих, Артур Фельфнер та Михайло Кох. А ділитися своїми думками та спостереженнями щодо їх підготовки будуть всі спеціалісти легкоатлетики. Як воно буде, то спорт, ніхто не може прогнозувати. Зараз, ну, то, що я подивився на тренуваннях, все у них йде добре, нема ніяких там проблем, тому я думаю, що тут буде все добре. Є гарна впевненість, нема ніякої суєти, нема нічого, тобто знають, що роблять. Роблять те, що треба, тому що буде на Олімпіаді, ми не знаємо, бо це, опять, це спорт. Але вони роблять зараз все те, щоб було все добре. Група здоров'я. Вже 10 коко цей списів собі набрав? Три штучки. Три штучки. По Артуру Фельфнеру скажу таке ж саме. Со Славою Гремко, в них гарний такий тандем, вони розуміють друг друга. Артур все робить, він їздив з нами даже раз на гольф. Мені було дуже цікаве його таке бачення. Я кажу, ти хочеш пограти? Ні, я хотів би подивитись, розібратися. І я розумію, що він цілий день майже провів з нами на гольф-полі, але то була гарна для нього психологічна розгрузка. Тобто він отримав задоволення від того, що побачив. А ну, що саме головне, що треба трошечки переключатися. Ми говорили давно, особливо Кроті. Це класна дівчинка. Вона
будущий рекорд світу міра. Я це теж знав. От, от рекорд такий, це може случитися сьогодні, а завтра, наприклад, Парсим із цього Катара. І спросили Парсима, як ти добрався мировий рекорд. Він сказав, може бути сьогодні, може бути не як-то. Maybe today, maybe never. І він не прыгав, never. І ще не прыгав, видиш? Многі говорили, що Парсима, it's happened. Слышно, это так случится один день. Конечно, она готова. Человек откуда не прыгает. У нее талант есть, у нее психика есть. И кто... Она тип победитель. Я все время говорил, что люди рожден тип победителем. Это не учишься. Я начал менеджером работать. В 91 году, наверное, или 90-м. Я даже не знал, что это работа менеджера. Я очень много чувствую. И смотрю, что смотришь движение. Я знаю, кто хороший, кто покажет результат, не придет, просто участвует. А, это хорошее упражнение. Вот это не надо никого копировать, но надо лучше оттуда и это передать кому-то, это нужно. А у нас вообще интересная девушка, Днепр, Крот говорил, что Ярослава, давай, возьмем. И они делали предложение, у них не было бумаги ни одного предложения. Mm-hmm. Они говорят, что Nike там хочет. Они принесли им сумку, начали Nike, что приходи ко мне, нам в группу, ла-ла-ла. А у нас конкретное предложение было, и они тренером в конце концов решали. Но потом так, и так, и так. Идите туда, так-то туда уже думал. Поехали туда, Грикун поехали, подписали. И так и мы начали в 17 году в конце работу. Зараз ми знаходимося на секторі для метань, де наш Михайло Кохан, учасник вже своїх других Олімпійських ігор, продовжує проходити останні дні підготовки. Наразі Міша метає по 6 та 9 кілограм, вже майже закінчує тренування і тренується він під наглядом двох тренерів. Це Сергій Кохан, який є за сумісництвом мого батька, а також Юрій Пастухов. Нагадаю, що у 2021 році Міша встановив свій особистий рекорд, показавши результат 80-78, це було у Венгрії. І цього року він майже його дожав, добив, показавши кращий результат у сезоні 80-76. Сподіваюся, що на Олімпійських іграх він не тільки перевершить себе результатом, але й зможе здобути і принести Україні медаль. Мені дуже подобається тренуватися поряд з моїм братом. Я його завжди підтримую перед стартами. Бачу, як він усердно тренується на тренуваннях. Я поряд з ним 24/7, живу з ним, спостерігаю, як він тренується, та теж тренуюсь разом з ним, щоб в майбутньому теж поїхати на Олімпійські ігри. І вриваємося, Міша сказав, що якщо він зараз все правильно зробить, то його снаряд перелетить через все поле. Ща подивимось, вийде чи не вийде. Пішов, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, а я не бачу. Полетіло. Перелетіло. Просто хвилювання ніякого немає. Підготовка йде за планом. Міша виконує усі наші завдання. Сподіваюся, буде гарний результат. Результат 100% буде гарний, якщо вчасно ходити у їдальню і збалансовано їсти. Тому в тарілки лізти не будемо, але частково подивимося, чим харчуються атлети після тренувань. Пару годин перетравлення їжі і на відновлення у масажний кабінет. Оу, нам не туди. Тобі бути поруч і допомагати їм здобувати потім медалі і нові результати. Ти знаєш, дуже круто. Це була одна із, так сказати, моїх мрій бути зв'язаним з спортом. І так як спортсмен з мене не вийшов, так сказати, не получився, тому... Так, да, мені це дуже подобається. І коли спортсмени дають успіх, я розумію, що я приклав до цього свої руки, свій труд. Це дуже круто. Працював
спа-салон на Носокорках. І там до мене часто, ну відносно часто приходили гравці «Динамо», там пару людей, це Шепелів і Кабаєв. Такі. І от з ними я працював, тому такий був досвід. Ну і так, в принципі, аматори. Доволі такий зручний кабінет. Та й все, в принципі, є. Якщо брати реабілітацію, то також спортзал, все, в принципі, дуже здорово. Є сауни, там ставок, ну, тобто, замість басейну. Я думаю, що реабілітацію тут можна проводити дуже таки на високому рівні. Найважче не скажу, в них доволі такий м'язовий корсет, дуже такий мочний. Тому, ну, спину, в них все время вона така в гіпертонусі, так сказати, її потрібно гарно порозтягувати, порозминати. І, ну, в принципі, руки. Якщо це штанга, ну, день штанги вони роблять, то ноги також. На Олімпіаді буде взагалі прикол, ви всі офігеєте, я вам кажу. Ви побачите просто, ну, ви не знаєте, що буде. Ти не знаєш, що буде. А він знає. На такій веселій ноті ми завершимо цей випуск. Зараз ми знаходимося в аеропорті в Ризі на годиннику 4 ранку. І незабаром ми летимо у Францію, де більша частина команди продовжує готуватися до Олімпійських ігор і продовжує готуватися до того, щоб відправитися в Олімпійське селище. Я вже заговорююсь і пишу цей відео 175-й раз. Ставте, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на наш канал, робіть репост цього відео собі в соціальній мережі. Ми будемо вам дуже вдячні за вашу активність. І давайте наостанок подивимось, що учасники цього випуску побажали всім спортсменам, які незабаром будуть змагатися і перемагати на Олімпійських іграх. Все, слава Богу. Міша, я тобі желаю виграти Олімпійські ігри, метнути більше, ніж свій персональний рекорд та зайняти призове місце на Олімпійських іграх. Вірити в себе – це саме перше. Якщо ви вірите в себе, у вас це вийде. І знайте, що ваші суперники такі ж люди, як і ви. Тому все реально, ви можете приносити золоті медалі. І я вас вірю. Так що все буде добре. Їм склалося все, як вони задумали, щоб з ними була удача. Знаю точно, що якщо ми будемо добре за них всіх вболівати і зберемо якийсь такий енергетичний пасок, енергетичну волю і відправимо туди, то це буде добре. Отак ляпс і поїхав на Олімпійські ігри.